Я зараз? О, все. Так, гра пішла. Так, зафіксували. Буде змагання між Жидачом і Комарном. Обидві команди приблизно однакового класу. Так, шанси на перемогу є з обох сторін, але м'яч круглий. І тому я думаю, що перевага свого поля може дати результат, хоча клас команди приблизно однаковий. Можна сказати, що Жидачі все-таки досить сильна команда. Вона перемогла Астрей. Астрей, то, я думаю, буде майбутнім лідером. Може, не в цьому році, в наступному точно. Там всі молоді гравці з великим потенціалом, чудові подачі. Таке саме можна сказати і про Жидачів та Комарно. Так, гра починається, подає Жидачів. Рахунок 0-0. Ромко, 9-й номер. Перебив м'яч на сторону Жидачева, і Жидачев тим повністю скористувався. 1-0, Жидачев попереду. Чудовий прийом другого крука. Макс забиває. Блок не встигає, може не настільки високий. Макс додав стрибку. Все, поки що йде. 1-1. Успішний блок Комарна. Першому номеру варто додати подачі. Такі подачі не пройдуть на таких змаганнях. Ромко відпрацьовує свою помилку. М'яч падає біля лінії, але так, рахунок 2-2. Подає Макс. Може, скажений Макс. Його то не виходить. Його борода додає йому грізності. Чудова подача, чудова, але трошки силі би варто було додати. Гарний прийом. Гарний прийом. Блок не встигає. Не встигає блок. 3-2. Жидачі попереду. Кидок. Кидок Комарно. І рахунок 4-2. Прийом крука бракує чогось ліпшого. 5-2. Комарно здає позиції з звичайними абсурдними помилками, які би по ідеї не мало бути. Знову прийом і знову поганий прийом. Чудовий пас. Віддача виглядає значно ліпший. Значно ліпший на початку партії. Якщо так гра буде продовжуватися далі, суха 3-0, де Комарно забезпечено. Повний провал в грі, перерву бере. Тренер правильно робить. Такі провали в грі недопустимі. Я думаю, після чергового прочухана я б на його місці взяв батога для них, щоб пам'ятали добре.
але бажано не під час гри, а трошки пізніше. І за кожну невимушену помилку удар батогом не зашкодив би. Чудово, бачите? Чудовий прийом Макса. І Комарно забиває третє очко. 3-7. 3-7. Явно рахунок не той, який ми очікували. Так, так і роблю. Все завдяки тобі, Андрійку. Знову чудовий пас. Ні-ні, з такою грою від гравчого ви просто не виграєте. Такі удари, вони нікому не потрібні. В пляжному волейболі то ніякі двері. Іване, працюй над собою. Так Комарні перемога не світить Комарно. Прийом хоча б нормальний. Ну і Камес. Що тут скажеш? Не сильний, точний удар. І чергове очко приносить наш Камес Тарас. І так, чудовий удар. Буде. Чудовий прийом. Помилка на прийомі 6-го номера Макса. Багато невимушених помилок. Тобто технічно. Чудова подача. Макс Іван попадає в одинарний блок. Як він там зробив, я не знаю. Побився гравець вийшли від нього і зараз на великим зв'язком. Блоку, без всяких нюансів, забиває чудово очко. 6-9. Гра трошки вирівнялася. Але розрив достатньо великий. Чудова подача. Але й прийом зі сторони задачі. Тарас спить. При його рості він мав би встигати. Спить знову. Напевно, щось не доїв зранку, курочку якусь. Рахунок 10-6, задачі попереду. Чудовий блок від Тараса. І аут. 7-10. І зараз буде цікавий планер від Тараса. Він змінив щось своїх подач. Ні, не треба було, планер робити. Чудово заграв. Давай, Жидачова. Спить наш КМС. Проводять заміну на більш оперативнішого гравця, президента, мецената нашої команди. І я думаю, гра
поліпшиться. Особливо підбори м'яча. Так, чудовий прийом. Але удар потребує ліпшого. Блок, поле. І вже розрив знову зростає. 13-8. 5 очок. Ну що ж, Макс претендує на лідера команди в цій грі. Помилок мало. Майже 100% успішності в нападі. Знову блок не встигає, одинарний блок. І, звичайно, жидачі не користуються повністю на повну. Рахунок 14-9, розрив 5 очок. Ну і Макс. Макс, ще раз Макс. Гра чудова у Макса. Добрий різ, гарний стрибок, і воно дає позитивний результат. Ну і, звичайно, інший рівень підтримує. Так, Франко заблокував. Про його розчин, такий блок, то є взагалі чудова гра. Молодчинка вже проснувся трохи, розігрався. Рахунок 1-4. Розрив 3 очки. Жидачева розумно зупиняє гру, робить перерву для того, щоб зірвати той підйом, який є в Комарна. Так що шанси в Комарна все-таки з'явилися. 14-12, розрив 2 очка. Рахунок 14-12, жидачі попереду, але розрив був взагалі 6 очок. Так що наші нас догнали і йдуть зараз вперед. Так, подача Макса. Подача планер, гарна. Михайле, відійди трошки до стіни. О, так, добре. Ми розібралися, Макс, з президентом, хто буде подавати, хто прийме м'яч. І рахунок вже 15-12 на користь. Жидачева. Чудова розумна комбінація. І Жидачев знову забиває. Так, Жидачев виглядає явно ліпшим. Жидачев знову вийшов в розрив.
Кому накинь за то? Чудова подача. І Ромко має зробити гру. Так і є. І Ромко забиває. 14-17, розрив 3 очки. Кудаше помарно. Зменшити розрив. Чудова подача. Але м'яч аут. Рахунок 15-18. Чудова подача, ой! Не сподівалися. Попередній грі Ромко зробив два останніх захисні удари і добився перемоги Комарно в грі з пустометами. І зараз є надія на його подачу. Його справді сильні подачі. Рахунок 19-16. Пустомати дотримується своєї переваги в 3 очка. Відрив 2 очки і знову надія на Івана. 12-го номера, що він подасть і все-таки заб'є. Удар в блок і аут. Видачі тримає відрив. 3 очки. І впевнено йде до своєї перемоги. Яку він заслуговує в такій грі. Планер, Тарасик, планер давай. Рука задача. Відомлення, що датський текстиль переміг Броди 3-2. М'яч уходить в аут. І розрив, далі 2 очки. Гарний прийом. Зі своїм 100% результатом. Скорочує розрив до 1 очка. Шанс є. Треба. Thank you.
вже такі планери мали би попадати в поле. Треба додатково знову працювати над подачами. І знову Пасуєч виявив наткнення нашого Макса. Ну, більше грає на нього і він не помилився. Рахунок 21-22. Розрив одне очко. Шанс є. Шанс є. Помилка Косишика. Рахунок 23-21. Тобто першу партію явно перемагає Жидачів. Думаю, що в наступній партії Комарна не буде стільки помилок. І Комарна в другій партії буде мати шанс до перемоги. Але тільки шанс. Без точнішої гри, без прийому, без сильних ударів нападаючих в сторону Жидачева. Нічого доброго Комарна не чекає. І так, м'яч на гру. 22-24. Дачі перемагає 25-22. Михайло, що скажеш, як тобі? Щоб тебе побачили гравці, ти як найбільший вболівальник, скажи свій коментар відносно даної гри першого сету. Перший сет наші програли, бо ми пізно приїхали. Зараз ми віддамо. А ти, Андрійку, давай доповнюй щось. Що доповнювати? Там я хотів на механік, дай доповнюю. Наведи їм якісь аргументи, щоб вони грали. Ну. Так. Жвава дискусія, обговорюють, чи можна. Ну нічого, все нормально. Гра йде нормально. Суддівство гарне, нема питань. Yeah.
час давати, є час збирати. Так що не шкодить. Так, подає Комарно. На подачі ще свого добре. Thank you.
Один молодий. І явно претендує на перемогу в даній грі. Я вижу, що це не вдар.
Thank you.
Сакали, як ваше враження? Ми сьогодні закрили багато. Так.
самі програють. А ти місце що? Ще не вечір. Ми їм зараз віддамо. Як? Ну ти їм покажеш потім. Ми тебе віддамо? Ні, то ні, то тяжко. Що? Я бачу поріг. Не то, що не вірю, я просто бачу поріг, що... Я хотілося б. Михайле, хотілося б. Реально хотілося б, ну але... Вже наче не напрягаючись виграє, не напрягаючись. Тобто вони собі кидають, наче котяться. Ну, мене не пустово, так я розумію. Ну, щось не буде. Хто б ми ще подасть спорту, то й наші порти спорту. Ну, наші бати спорту. А що? 5 аут ударили, 5 раз, 5 у лів залог. А більше ніж 5? 25. Я знаю. І так. Відбулося обговорення гри. Участь наші експерти. Михайло і Андрій. Thank you.
нього. Не можу. 4-6. Thank you.
Thank you.
Андрійці, як там ваша волейбольна зміна? Скажи на кухні слово своєму чоловіку. Він щось часто помогли. Бачиш, ми тільки прийшли, зразу почали грати. Та, а то перед тим три рази підряд зіпсував на прийній вечі. Ну, Михайле, давай. Не йдемо, куди я казав. Ще два і... Два і задачу додому. Вони відчули запах смерті, так?
Ну, давай, тримай атмосферу. Yeah.
за помилку. Thank you.
ми давайте підтримуйте Меркуса. Тоді перелом стався завдяки йому, а не завдяки йому. І хоч почали рухатися трохи, поспали. Thank you.
давайте більше сумок. Тої сторони, коли вдар, раз, один раз за весь час. Вар так якраз і вар. Видів, то мав був передостатній той, а у чистий був. Бачив, той Лесич, що ти сидяв? Міжнародний суда. Міжнародного класу, учень Тараса Байка. Так. Ухнувся тобі, я його вчив. Тому ми і перемагаємо. Ти смотри, останній нас чуть не похоронив. Та теж п'ять вийшов і прийняв. Ну, як вийшов, ми тут дивилися. А ти сидай з ними? Я стою сторону стоя, хлопці, я взагалі не бачу. Я не з тим, але тут один м'яч 100% був у полі, а він зарахував нам. Ти теж м'яч вийшов, а вони забили. Так що то, хлопці. Ні, вийшов, я був. Ні, я кажу, а мені було добре видно, коли вони забили. Вони 24 точно процентів вийшов. Ну, ти не заперечив? Він нам зарахував. Але перед тим він не зарахував. Але не входив, він там не видно. Ти не бий його. Головне, хай живе. Йдіть назад. Ну, а як? А то не виграє. Ви не покупаєте. Я не казав, що ми йдемо на побіду. Ну, так має бути місце. Так. Так, суддя допустив помилки, але то рівноважні помилки, бо одна помилка була в Україні, не готові, але загалом, я думаю, то якраз вийшло на
людина все-таки слово, щоб вони виграли, давай. Раз, біжи, раз, не скажи, прийти, біжи. А я перейду. Може все рішити? Біжи, біжи. А, ну добре. Thank you.
це гра нервів. Душа мала скопана. Yeah.